Вітаємо вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Гаряча лінія». В ефірі працює Віолетта Рутюнян. Сьогодні у нас в гостях Валентин Бойко, директор Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаємо вас у нас в гостях. Вітаємо. Сьогодні ми будемо говорити про децентралізацію. 17 червня 2014 року Верховна Рада України прийняла один з пакетів децентралізаційних законів, закон України про співробітництво територіальних громад, а вже в 2015 році про добровільне об'єднання територіальних громад. Тож, що ж таке децентралізація? Ну, децентралізація передбачає створення нової територіальної основи для діяльності органів місцевого самоврядування, само по собі інституалізацію самого інституту місцевого самоврядування і передачі повноважень з вищого рівня за принципи субсидіарності на той рівень, де ці повноваження будуть найближчі до людей, де ці повноваження краще справлятись будуть, і там, де ці повноваження, в принципі, несуть якийсь ефект. Основне завдання децентралізації, по суті, це регіональний розвиток. Якщо говорити про ті виклики, які існують на цей час в Україні, ми маємо зробити місцеве самоврядування як таким, щоб було повсюдне, і зробити все можливе для організації робочих місць і регіонального розвитку на цій території України, на всій території України. Ваш центр відкрився зовсім нещодавно. Так. Для чого він створений і хто в ньому працюватиме? Наш центр – це недержавна, неприбуткова організація, яка створена, перш за все, з метою сприяння зміцненню спроможності основних суб'єктів, ключових гравців, скажімо так, в державному управлінні, в органах місцевого самоврядування. Це органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Задля зміцнення спроможності, задля того, щоб реалізовувалася регіональна політика і реформи децентралізації, покращувалась і краще надавалась, ефективніше надавалися адміністративні послуги на користь громадян. Оце основна мета створення Центру розвитку місцевого самоврядування. Як би ви оцінили хід розвитку децентралізації на Миколаївщині? І чи готове наше населення до таких реформ? Якщо говорити про хід розвитку децентралізації, то рамкова реформа – це дійсно реформа місцевого самоврядування і реформа пов'язана з об'єднаннями громад. Скільки ці реформи зосереджені, скажімо так, три реформи – це і територіальні реформи, і реформа місцевого самоврядування як такова, і адміністративна реформа. Якщо говорити про 2015 рік, то ми знаємо про першу власівку децентралізації Куцурубської об'єднаної територіальної громади. Якщо говорити про минулий рік, то в Миколаїві було створено 20 об'єднаних територіальних громад, 19 з яких пройшли в грудні вибори. Ну і Миколаївщина показала другий результат по Україні щодо динаміки об'єднань територіальних громад. Я хочу зазначити про те, що якщо в цілому в Україні у нас в об'єднаних територіальних громадах проживає 14% населення сільського селищного міст районного значення, і об'єднаними територіальними громадами охоплено десь порядка 16% території України, то в Миколаївській області в об'єднаних територіальних громад, вже об'єднаних територіальних громад, в яких пройшли перші вибори, які чекають на перші вибори, проживають майже третина населення території Миколаївської області, сільського селищного населення, міст районного значення Миколаївської області, тобто 150 тисяч з 375. Якщо говорити про територію, яка увійшла в об'єднання, то це чверть території Миколаївської області, з 25 тисяч квадратних кілометрів, майже, 24 тисяч квадратних кілометрів, майже 6 тисяч квадратних кілометрів за об'єднаними територіальними громадами. Це говорить про те, що цей процес, по-перше, приречений на успіх, має незворотній характер, це по-друге, да. Ну і по-третє, я хотів би сказати, що цей процес просто відповідає викликам часу. Люди повірили в реформу. Ця реформа пройшла такою апробацією часом довіру до людей. Це дуже важливо. Це дуже важливо, що люди довірили цим демократичним процесам, які наразі відбуваються. Я хочу сказати, що ця реформа
проходить під, скажімо так, визначальним принципом, який є добровільність. І, по суті, м'яч на полі громад. Держава кинула цей м'яч і сказала, будь ласка, об'єднуйтесь, але за принципом, перш за все, дотримання спроможності. Да. І люди використовують цей шанс. І наразі ми маємо, от на червень 2017 року, ми маємо вже 23 об'єднані територіальні громади, 20 яких вже пройшли вибори. От, до речі, стосовно України в цілому. Я знаю, що ви компетентні стосовно Миколаївської області. Мені цікаво, які є прогреси в Луганській та Донецькій областях, які є зараз на території антитерористичної операції? Ну, я можу сказати, що цивільна військова адміністрація, яка там існує, ну, вона існує, ну, прикордони майже, районах, і ситуація там вкрай складна, була і залишається. І впроваджувати місцеве самоврядування, мабуть, найскладніше саме в цих областях. Там, можливо, не такі темпи, не такі успіхи щодо об'єднання, але там завзято працюють ентузіасти, там люди теж повірили в ці реформи. І я вважаю, що той позитивний приклад врядування повноцінного місцевого самоврядування, яке буде існувати найближчим часом, в тому числі і в Донецькій, Луганській області, він спонукає до повернення цих територій, які наразі окуповані, ми знаємо, ким окуповані вони, до повернення у лоно України, повернена в альма-матері українську. Тому від розвитку місцевого самоврядування залежить в повній мірі і міць держави, і незалежність держави, і суверенітет держави. Це міф про те, що централізована держава є сильнішою і могутнішою. Якраз децентралізовані держави, як показала світова історія, вони показують цьому світу і прогрес, і розвиток, і демократичні цінності саме йдуть звідти. Саме там, де є місцева влада, де більше повноважень є в місцевій владі, де місцева влада відповідає і за представницьку частину, і за виконавчу частину розвитку цієї чи іншої території. Там, де на одному рівні здійснюється повноваження одного органу місцевого самоврядування, от саме на одній території, одного рівня. Там, де люди довіряють своїм депутатам, де вони щоденно можуть цього депутата побачити, де депутат має, ну, частіше, звітуватися, і він доступніший до людей. І ці переваги демократія насправді надає саме от реформа місцевого самоврядування і ця процедура добровільного об'єднання територіальної громади. Тобто відповідальність очільників перед народом, який їх вибрав. Ви неодноразово наголосили на тому, що люди довіряють цим реформам. Які так. основні фактори, основні чинники посприяли цьому? Справа в тому, що впроваджуючи реформу місцевого самоврядування, держава віддає борги людям. І віддає борги тому ж самому місцевому самоврядуванню, тому що місцеве самоврядування як такова інституція не самоціль, є люди. Основний бенефіціар, скажімо так, основний отримувач цих переваг, пов'язаних з реформою, це людина. Тобто люди ще заробляють на цьому? Ні. Ні? Не в буквальному сенсі заробляють. Вони просто в цій ситуації, коли не працювало місцеве самоврядування, місцеве самоврядування носило дещо такий, знаєте, карикатурний характер, тому що не відповідала Європейській хартії місцевого самоврядування, яка імплементована була в українське законодавство ще в 1997 році. Але місцеве самоврядування не відповідало основним засадам, пов'язаним з місцевим самоврядуванням. Це і питання повсюдності місцевого самоврядування, питання спроможності громад, питання субсидіарності, питання створення при районних радах і при обласних радах власних виконавчих органів. Це все було білою плямою. Зараз це втілюється в життя. І місцеве самоврядування, воно теж працює по певним законам, по певним нормам, по певним стандартам, які вже виправдані повністю в світі. І воно сприяє місцевому розвитку. Тому що в Україні, в принципі, є два варіанти розвитку місцевого. Це латиноамериканський і європейський. Латиноамериканський – це приклад, коли ми можемо проїхати 500-600 кілометрів і не зустріти жодного населеного пункту.
Там все в ареалі таких великих міст зосереджено зараз, де по 30-35 мільйонів населення. Там Ріо-де-Жанейро, там Мехіка, там, ну, да. І європейський шлях розвитку. Ми йдемо європейським шляхом розвитку. Коли виїжджаєш з одного міста, в'їжджаєш в населені пункти, не знаєш, ти в місто приїхав чи в село. Немає такої дискримінації. Місто, село, там, місто районного значення, місто обласного значення. Ні, має бути громада. Має бути громада. І основною адміністративно-територіальною одиницею рівні повноваження має бути у громади. І ми йдемо до цього, щоб створити спроможні громади і надати їм такі ж самі повноваження, таку ж видаткову дохідну частину, яка має місто обласного значення. І у нас не буде на теренах Миколаївщини 5, у нас, знаєте, 5 міст володарів магдебурзького права. Це місто Миколаїв, Очаків, Вознесенськ, Первомайський, Южноукраїнськ. Всі будуть володарями магдебурзького права. Всі отримують рівні повноваження. І всі будуть діяти так, як діє, як зараз діє і місто Миколаїв на теренах, на своїх теренах громади. Да. І будуть розвивати свою територію. Вони всі важелі для цього отримують. Так, це дуже важливо, бо насправді влада може і не знати про проблеми селищ, деяких там дворів, наприклад. А коли є територіальна громада, вона піклується про маленькі території. І це дуже важливо. От, до речі, який бюджет складає на 2017 рік на Миколаївську область? Ну, я можу сказати, що бюджет громад я не можу довести докладно, от скільки бюджет об'єднаних територіальних громад. Я можу сказати одне, що зараз проект постанови Кабміна, якраз ми нещодавно розглядали, облдержадміністрація проводила дуже такий, скажімо так, насичений такий семінар щодо інформаційної і не тільки такої методичної підтримки об'єднаних територіальних громад. Актуальне питання підготовки проєктів до Державного фонду регіонального розвитку та використання коштів субвенцій на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад міст районів Миколаївської області. І ми там доводили про те, що держава допомагає от, тим громадам, які об'єднались. Якщо в 2016 році у нас ну скільки, 5 мільйонів Куцурубська перша об'єднана територіальна громада отримала у якості державної підтримки, тобто державної субвенції на розвиток інфраструктури, то в цьому році планується вже майже 90 мільйонів от, на розвиток інфраструктури ті громади, які війшли в об'єднання. Тобто різницю відчуваєте. Доволі велика. Да, да. Тобто це і ЦНАПи, і створення ЦНАПів, і закупівля автобусів, і розбудова доріг, і реконструкція лікарень, реконструкція ЦНАПів, амбулаторій, тобто все, що стосується інфраструктури об'єднаних територіальних громад. До речі, куцурубчані зробили за останній рік для своєї громади те, що, можна сміливо сказати, не зробили за останні 15 років. А наскільки я знаю, то гроші, які виділяє на бюджет територіальної громади, вони не повертаються до Києва, а залишаються в громаді на розвиток і надалі. Тому і громадяни зацікавлені працювати і далі. Це правда, що гроші залишаються в громаді? Це правда. Просто ті 60% ПДФО, які раніше йшли до району, да, зараз залишаються в громаді, і це суттєво наповнює бюджет громади. Я хочу сказати, що зараз громада якраз об'єднані територіальні громади рахують кожну копійку і працюють на наповнення бюджету. І зараз такий період якраз проектного менеджменту, такого інвестиційного наповнення території, в тому числі за рахунок інвестицій, наповнення власного бюджету. Тобто громади чудово зрозуміли, що за рахунок допомоги, яка дає держава, міжнародної технічної допомоги, можна розвивати свою територію. Це не буде безкінечно. Це, скажімо так, процес як поштовх для якогось активного розвитку. Да. Але громада використовує ці важелі, цю можливість вони використовують наповну. Тобто ви хочете сказати, що як тільки ми будемо розвиватися, громади перестануть працювати? Ні, я хочу єдине сказати, що людська ініціатива просто вивільнилась. Якщо голова, я спілкуюся з головами об'єднаних територіальних громад, вони просто зізнались мені, що психологія просто змінилась. Вони вже мають більший діапазон, вони відповідальні, насправді відповідальні за цю територію. Тобто вони перейшли від психології споживача до психології господаря.
вони по-іншому зовсім відносяться і до виконання власних обов'язків, якщо на це пішло. Вони більш відповідальні за громадою. Перекинути або вказати перстом на район вже не вдасться. Запитувати будуть з тебе абсолютно в твоїх руках, як і представницька, так і виконавча влада, скільки ти головуєш на засіданнях виконком. Ти можеш тільки обіцяти те, що можеш виконати. І з тебе буде спрос, з тебе запитання будуть, як ти наповнював будеш, як ти виконував своє обов'язки, як ти розвивав територію, чи є перспектива цієї території. І все це просто змінює психологію. Тобто громадян знову по-новому привчають до відповідальності. Це одна з складових реформ, це відповідальність. Ресурси. Ну, повноваження – це перше. Ну, це три колони, на яких… Три кита, на яку тримається будь-яка ефективна система управління. Це повноваження, ресурси і відповідальність. От про це йдеться. Як ви ставитесь до планів багатьох районів створити об'єднану територіальну громаду саме в межах існуючих районів? Ну, я можу сказати, що перший перспективний план, який був прийнятий з 12 червня 2015 року, з 32 запланованих громад, спроможних за визначенням, тому що держава визначала їх рівень спроможності до перспективного плану, у нас 14 громад були по принципу один район, одна громада. Життя внесло деякі корективи в ці розрахунки, в це бачення. Ну, виявилась достатньо велика відстань між теорією і практикою, якщо говорити. Ми постійно знаходимося, особливо останній рік, в цьому шпагаті між теорією і практикою. Об'єднати громади відповідно до перспективного плану ми змогли тільки в двох випадках. Це Галицинівська сільська об'єднана територіальна громада створилася у нас по перспективному плану і Баштанська. Міська об'єднана територіальна громада. Решта громад об'єдналась в режимі так званого вільного об'єднання, не за перспективним планом, але це перші паростки наші, це зони росту, це зони зростання ось такої активності людей. І я вважаю, після внесення закон про добровільне об'єднання територіальних громад, можливості доєднуватись до вже створеної об'єднаної територіальної громади, ці громади будуть укрупнятися. Конкретний приклад – це експансія на сусідній території Куцурубської об'єднаної територіальної громади. У 2015 році вона об'єдналась, площа 223 квадратних кілометрів. В 2016 році вона пішла до об'єднання з суміжними сусідніми чотирма громадами, які на сході знаходились по відношенню до Куцурубчан. Зараз її площа 890 квадратних кілометрів. Ну, можете уявити, наскільки збільшилась, наскільки люди все ж таки повірили в цю систему. В принципі, можна вже сказати, після того, як два роки вже проходить наша децентралізація, ну, процес децентралізації, реформи, що випробувано часом, все ж таки стала децентралізація. І люди підтримують. Деякі не проявляють таку активність, як хотілося б, да. Але в цілому психологічно. Миколаївщина, я вважаю, готова, це моя суб'єктивна точка зору, вважаю, готова до, скажімо так, до нового закону, який буде, можливо, найближче там рік-два-три прийнятий, стосовно адміністративно-територіального устрою. Тобто люди розуміють, що при консолідації бюджету об'єднання на нові територіальні острови можна вирішити дуже багато питань. От, до речі, те, що ви говорили, що Миколаївщина на другому місці після Житомирської області, да, по розвитку, по темпам децентралізації, так, в, да, області. А в Україні, в чому, да, в Україні, вибачте, так, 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 в чому реально виграли мешканці області від вже створених об'єднаних територіальних громад? Наведіть, будь ласка, конкретні приклади, щоб ми могли підсумки підвести, які вже дії зроблені. Ну, я ще раз говорю, що вивільнилась енергія людська, і та синергія людей, які повірили в це, які проголосували, які встали весь зріст на зустріч власній долі, плюс бажання нових управлінців багато чого зробити для своєї території, вона дає зараз, ну, просто шалені перспективи для розвитку. Я говорив, ще раз говорю, те, що приклад Куцуруба, те, що вони зробили за останній рік, вони за останні 15 років не могли собі цього дозволити.
дозволити, тому що не було коштів, скажімо так, їх завжди не буває. Не могли дозволити, тому що процес наповнення бюджету все ж таки відбувався в таких от умовах, коли виконували тільки власні повноваження, не було делегованих повноважень. Тобто на утримання не передавались ті об'єкти освітянські, соціально-культурні, не передавалось їм в управління от те, що належить всюди в світі громаді. І вони дещо в такому, знаєте, усіченому варіанті працювали, це, знаєте, як напіввагітні. Да. Зараз у них повністю є практично ті повноваження, які підкреплені ресурсами, а от про ту відповідальність, про яку ви говорили, це все залежить і від громади, і від тих очільників, які вибрала громада. Говорити про результати тих громад, які об'єдналися і пройшли вибори півроку тому, ми можемо десь наприкінці 2017 року. Але зараз вони пройшли дуже складний період організаційного нормативного встановлення, стратегічне планування. Зараз відбувається проєктний цикл, ну, вони вивчають проєктні цикли, пов'язані з залученням коштів в бюджети цих громад. І я вважаю, що от наприкінці 2017 року, десь в жовтні, в листопаді вже можна говорити про конкретне досягнення цих громад. Оскільки ви працюєте, територіальні громади взагалом працюють з місцевими жителями, скажіть, будь ласка, а проходять якісь заходи для того, щоб навчити чиновників жити в нових умовах? Я, що стосується громадян України, я однозначно хочу сказати про те, що більша поінформованість щодо цілі, мети тих реформ веде до того, що люди краще сприймають те, що відбувається, той процес, особливо цей складний процес трансформації. І я про чиновників можу сказати одне, про те, що от після проведення в грудні 16-го року виборів, да, практично всі громади проходили доволі складний процес гармонізації стосунків з районними державними адміністраціями. Це складний процес, і він болісно проходив в деяких районах, і про це слід сказати відверто і чесно. Тому що це реформа не тільки місцевого самоврядування, а реформа місцевих виконавчих органів в тому числі. Тому що передача повноважень веде за собою те, що десь на іншому боці треба або скорочувати, або оптимізувати щось. Тому що я про це говорив, що кожна громада, кожна голова має показати свій результат, рахує кожну копійку. Да? І якщо діти цієї громади, наприклад, не ходять в музичну школу, яка знаходиться десь в районі, то ця об'єднана територіальна громада може і відмовитись, по закону може відмовитись від фінансування цієї музичної школи. Або, наприклад, бібліотека. Да? Тобто вони можуть створити свою музичну школу, вони можуть створити свою бібліотеку. Да? Навіщо їм, наприклад, бібліотека, яка знаходиться на відстані 20 або 15 кілометрів, або, ну, так, може, це такий не дуже вдалий приклад, але сама громада формує свою структуру. І що стосується відносин з чиновниками, як ви говорите, да, то я хочу сказати, в цілому Миколаївщина показала класний приклад, класний просто приклад, коли чиновники от свідомо і дуже відповідально відносилися до процесу створення об'єднаних територіальних громад, їх організаційного нормативного встановлення. Давайте не забувати про те, що реформу проводить держава і реформу проводить чиновник. Тобто громади самі по собі. Це державна справа. І люди, державні люди, вони мають по-державно відноситися от саме до цієї реформи. І це відбувалося в багатьох районах, і обласна державна адміністрація і відмічала це, і обласна рада наградила, от нещодавно Юрій Іванович приїжджав, Ганущак в Миколаїв, да, і були голови районних державних адміністрацій саме нагороджені за впровадження реформи місцевого самоврядування. Це говорить про те, що люди з розумінням відносяться до цього процесу. Угу.
Дякую. Тож, децентралізація передбачає створення фінансової незалежності громадян, які зможуть самостійно і на належному рівні розвивати та утримувати дитячі садки, школи, лікарні, амбулаторії, дороги та інфраструктуру. Простіше кажучи, децентралізація – це реальний шлях до підвищення якості повсякденного життя мешканців селищ, сел та міст. З нами сьогодні був Валентин Бойко, директор Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Дуже вам дякуємо за вашу громадянську позицію активну, за вашу небайдужість. Бажаємо вам успіхів та терпіння і надалі розвиватись. В ефірі була «Гаряча лінія», в студії працювала Віолетта Рутінян. Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв». До побачення.